Проте масштабні святкування зазвичай є приводом для провокацій. Настала винятком і свято Покрови. Зокрема, у Маріїнському парку правоохоронці запобігли пошкодженню пам'ятника Ватутіну. Біля парламенту зібралися кількадесят представників ОУН та інших організацій. За словами начальника столичної поліції Андрія Крищенка, силовики заздалегідь зустрілися з організаторами. Активних учасників, які намагалися вчинити провокації біля пам'ятника, відтіснили та вилучили в них драбину з молотка. Також у центрі столиці на вулиці Михайлівській сталася сутичка між учасниками акції та поліцією. Зіткнення почалося після того, як мітингувальники намагалися пронести і встановити на Майдані Незалежності намет. Але правоохоронці не дозволили їм це зробити.